17 жовтня у Кропивницькому було скликано Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. В засіданні взяли участь народні депутати, представники центральних органів державної виконавчої влади, голови РВА, районних рад, міські, селищні, сільські голови. Засідання відкрив начальник ОВА Андрій Райкович, надавши слово заступнику керівника Офісу президента України Олексію Кулебі. Для нас Конгрес регіональних та місцевих влад – важлива подія, це наш інструмент і можливість спілкування з представниками територіальних громад, з представниками місцевого самоврядування напряму. Ми зробили такий комунікаційний майданчик для того, щоб мали можливість швидко, оперативно вирішувати всі наші проблеми. Учасники обговорили енергетичну безпеку, роботу промислових підприємств комунальної та дорожньої інфраструктури, пріоритети соціальної та гуманітарної сфери в умовах воєнного стану та актуальні аспекти розвитку громад в сьогоднішніх умовах. Найбільше уваги – забезпечення людей медпослугами. Ми реагуємо на потреби регіону і на ті питання, які Андрій Павлович озвучував в своєму вступному слові, відразу скажу. Лінійний Присторовіч для Кіровоградського онкологічного центру вже законтрактований. Тепер питання на вашій стороні. Як тільки буде бункер готовий, ми готові привезти, спонтувати лінійний пристроювач, який дозволить запустити радіотерапію у вашому регіоні, у збільшити кількість цих послуг, які надається. Окремо ми законтрактували апарат для магнітно-резонансної терапії, який буде поставлений до обласної лікарні. Плюс ми зараз ведемо мову про поставку і іншого обладнання, вже більш специфічного, наприклад, як нейрохірургічні мікроскопи, лапароскопічні стойки, наркозно-дихальні апарати. А також хочемо закрити повністю потребу в цифрових рентген-апаратах, в тих закладах, в яких є в цьому необхідність. Голова обласної ради Юрій Дрозд акцентував увагу на безпеці та захисті громадян, зокрема, дітей у навчальних закладах. Для облаштування укриттів у школах територіальних громад областей бюджет отримав з державного бюджету більше 30 мільйонів гривень субвенцій. Дякую за те, що в ці важкі дні для держави вона знаходить кошти для безпеки наших громадян. Ще 9,7 мільйонів гривень додали зі своїх бюджетів територіальні громади області. У навчальних закладах 13 громад регіону облаштували 15 укриттів. Приміщення на сьогоднішній день ремонтуються відповідно до державних стандартів та під наглядом фахівців. Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович зауважує, взаємодія різних гілок влади та органів місцевого самоврядування дозволяє ефективніше працювати над добробутом в регіоні. Ми організовуємо разом і роботу критичної інфраструктури, і їх підготовку до осінньо-зимового періоду, забезпечення охоронних аспектів, безпекових аспектів, тому що військовий стан зобов'язує це робити. Це для нас важливо. Важливо на площадці Конгресу звірити позиції, сформувати чіткі напрямки розвитку місцевого самоврядування, тому що децентралізація влади, тому що ресурси і інтелектуальні, і моральні, і реальні фінансові знаходяться в громадах, і їм треба спільно спрямувати на самі основні напрямки життя держави, життя територій, спрямувати їх на перемогу.